Ангіограф – це є рентген-хірургічний апарат, який дозволяє за допомогою введення контрастної речовини в судини серця або якихось інших органів, будь-яких органів, яких є судини, перевіряти стан прохідності цих судин. Якщо є бляшка, наприклад, в серці, ми можемо знати, що там є атеросклероз, який сильно вразив судини серця. Або це є звуження в судинах голови, або це є звуження в судинах кишківника, або печінки, або нирок, або нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Тобто це є багатофункціональний апарат. Ось такий апарат вже 3 роки мав допомагати лікувати мукачівців. У лютому 2013-го президент благодійної організації «Сара» американський меценат родом із Закарпаття подарував центральній районній лікарні ангіограф – сучасне обладнання для рентгенологічного обстеження кровоносних судин. В 2012 році ми їздили з моїм колегом-анестезіологом в Нью-Йорк в клініку серцевої хірургії. І там у президента благодійної організації виникла ідея встановити такий апарат в місті Мукачеві. Цей апарат був знятий з операційної в клініці американського госпіталя, розібраний, перевезений в Україну. Потім з якихось причин він не був встановлений в Мукачеві, я не знаю, з яких конкретно причин. Тоді керівництво лікарні запевняло, що приблизно за півроку воно вже буде повноцінно функціонувати, а хворих більше не доведеться транспортувати в Ужгород у кардіодиспансер для такого обстеження. Розмістити ангіограф тоді вирішили у цокольному приміщенні хірургічного корпусу, що потребувало реконструкції. Ми знайшли таке приміщення, яке би відповідало всім нормам. Це цокольне приміщення хірургічного корпусу. Ми його вже підготовили до робіт. Там буде передопераційна, пультова, операційна, палати, ординаторські і так далі. Все буде згідно кошторисної документації. Того ж року рішенням 44-ї сесії Мукачівської міської ради 27 червня на установку ангіографа у лівому крилі цокольного приміщення хірургічного корпусу ЦРЛ виділили 500 000 гривень. Через 2 роки після цього на інформаційно-діловому порталі Мукачево.нет з'явилося інтерв'ю тодішнього головного лікаря Мукачівської ЦРЛ Юрія Головчика, який розповів, що у квітні 2015-го капремонт цокольного приміщення для встановлення ангіографа розпочали за рахунок фонду розвитку міста та коштів обласного бюджету. Фахівці кажуть, встановлювати прилад для обстеження важкохворих у підвальному приміщенні як мінімум нелогічно, адже до відділення кардіології потрібно вивести пацієнта з лікарні, перейти з ним через дорогу, а потім аж перемістити хворого у цокольне приміщення. Чи реально це зробити, коли людина у критичному стані, питання риторичне. Мені невідомо це, бо адміністрація ЦРЛ зі мною ніяк не спілкувалася, не радилася, тому я не знаю, які були плани у адміністрації ЦРЛ, і ніяких коментарів, на жаль, з цього питання надати не можу. Жодної інформації, по яким причинам це не було встановлено, у мене, на жаль, немає. Тоді навіть фахівці Мукачівської райлікарні пройшли відповідні курси. Але у зв'язку із тим, що обладнання так і не було встановлено, то і знання медикам не пригодились. Меценат, що подарував це медичне обладнання, обурений. Пройшло 3 роки. Обладнання вже не придатне до роботи, та й загалом, де воно, йому невідомо. Розумієте, трошки мене обурює то, що 3 роки тому назад я подарував міській лікарні повну операційну для коронографії. Але до цього часу вона не запущена. Чесно кажучи, не знаю, навіть, яка причина, що його до сьогоднішнього часу ще не ввели в експлуатацію. Siemens обладнання, воно старіє, далі старіє і буде старіти. Значить, чому його немає? Це можна було б дуже багато життя рятувати. Чому його до цих пір не ввели в експлуатацію? На це питання шукали відповідь і журналісти М-студіо. Аби дізнатися про ангіограф, звернулися до адміністрації Мукачівської центральної районної лікарні. У приймальні головного лікаря нам повідомили, щоб ми зверталися офіційно із запитом. Наразі ми підготували інформаційний запит до Мукачівської ЦРЛ з цього приводу. Щойно отримаємо відповідь, одразу проінформуємо громадськість про долю ангіографа. Ну і від себе додамо. Міська влада постійно звітує про перевиконання
фінансування бюджету. Тож кошти для використання цього приладу мали б знайтись. До слова, сучасний лікувальний апарат «Ангіограф» згадувався ледь не як головне досягнення у мукачівській медицині протягом останніх кількох років. Тим часом в області є два такі апарати. Вони обидва у кардіодиспансері в Ужгороді. На даний момент йде програма по Світовому банку, буде ще один новий ангіограф в кардіодиспансері і буде ще один реперфузійний центр з ангіографом в місті Хуст. Ну а мукачівцям, аби скористатися ангіографом, доведеться їхати в Ужгород або Хуст.